словами тепловиків, незаконно підведена труба із гарячою водою з виведенням у технічне приміщення – ось у цій багатоповерхівці, у підвалі між третім і четвертим під'їздом. По цьому будинку вже були звернення комунального підприємства до органів правоохоронних, а також ми зверталися до ПП «Бокут», щоб усунути несанкціонований відбір гарячого водопостачання з мережі внутрішньобудинкової системи вказаного будинку. Однак вони ніяким чином не зреагували. Про несанкціонований відбір гарячої води тепловики заговорили після того, як показники лічильника, що подають мешканці п'ятиповерхівки та загальнобудинкові, суттєво різнилися. Працівники ЖЕКу нам пояснили, що вони нібито відбір води звідси не проводять. І коли ми викликали працівників поліції, вони просто покинули місце події в невідомому напрямку. І від контактів з правоохоронними органами, також віддачі своїх пояснень, як нам, так і працівникам поліції, вони відмовились. Гарячої води набігло на 42 тисячі гривень. Юрист підприємства Антоніна Сташко звинувачення заперечує. Каже, доказів порушення у тепловиків немає. В будинку є мережі теплопостачання, холодного постачання, гарячого постачання, водовідведення, електричного постачання і газопостачання. На всі ці мережі повинно бути проєктно-кошторисна документація. В проєктній кошторисній документації вказано, коли введено в експлуатацію мережі, коли період їх поточного ремонту, коли період капітального ремонту. На сьогоднішній день, на жаль, не існує такої проєктної документації. Мешканці будинку спілкуватися з нами відмовилися. Їхня позиція – моя хата з краю. Не на камеру кажуть, водою користувалася прибиральниця для миття підлоги у під'їздах. Нічого не можна сказати на щодо цього діла. Я постійно працюю, так що я в цьому сьогодні не участвую. Хто ж заплатить за воду, буде розбиратися слідство. Поки ж ПП «Бокут» озвучує свої версії виходу ситуації. ПП «Бокут» бачить вирішення цього питання в тому, щоб мешканці на зборах прийняли рішення про виготовлення проєктно-кошторисної документації. Цю роботу може виконати, замовити потім «Бокут», внести в тариф і питання зразу всі зніметься. Та організація, яка зацікавлена вирішити ці проблеми, повинна замовити виготовлення проєктної документації, вирішити проблему, а потім відшкодувати збитки. Нині ж, за даним фактом, відкрито кримінальне провадження за використання електричної або теплової енергії шляхом її самовільного використання. Українським законодавством передбачено ув'язнення терміном до 3 років. Юлія Вознюк, Олександр Грошев, телевізійні новини Вінниччини.